Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. 11 літрів крові здали донори для 8 дітей, які лікуються після вибуху в Угриневі на Підгаєчині. Сімейні лікарі з 7 районів Тернопільщини отримали 62 автомобілі для сільських амбулаторій. 24 військовослужбовці Тернопільської служби правопорядку поїхали на схід України в зону операції об'єднаних сил. Одинадцять літрів крові за 3 дні здали донори для 8 дітей, які травмувалися під час вибуху в Угриневі на Підгаєчині. Як нам повідомила працівниця обласного центру крові Віра Монастирська, щоб здати кров для дітей, до центру за 3 дні звернулися 27 осіб. Наша кореспондентка Любов Гадомська поспілкувалася із донорами та дізналася про стан травмованих дітей. Це лабораторія із забору крові та її компонентів в обласному центрі крові. Володимир Литвиненко здає кров у 7-ме. Сьогодні прийшов сюди з дружиною, аби допомогти травмованим дітям. Діти хотіли людям зробити добре, потішити людей вертепом, колядою. І таке сталося. І ми сьогодні, нас привело це сюди, щоб допомогти дітям, хоч як можемо, хоч своєю кров'ю. Маю на меті бути донором. Сьогодні зробив навіть посвідчення і дружину сьогодні привів. Ми сьогодні цією сім'єю прийшли. Ми одне другому маємо допомагати. Віктор Данилків прийшов до центру крові на прохання свого товариша. Розповідає, тут дізнався, що кров потрібна травмованим дітям. Почув, що сталася така біда в селі Угринів, і вирішив поділитися ще своєю кров'ю, щоб допомогти дітям, які попали в таке нещастя, оскільки маю своїх дітей і розумію біль батьків. За словами завідувачки відділу заготівлі крові Віри Монастирської, аби здати кров для дітей, які травмувалися під час вибуху газу в Угринові, до обласного центру крові за 3 дні звернулися 27 осіб. Тернополяни здали з 8 січня по сьогоднішній день 11 літрів крові. Це приблизно було 27 донорів за цей час для постраждалих діток. На сьогоднішній день це було 5 донорів. Заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Володимир Білинський розповідає. Ми зараз забезпечені на даний момент препаратами крові. Достатньої але кількості. Треба. Так, але все одно треба, щоб люди допомагали, здавали кров. Діти зараз, стан їх стабільний, важкий. Двоє дітей знаходяться далі в реанімаційному відділенні і 6 дітей тут. Кожен день практично, як дивимося по стану, і робляться перев'язки, діти пропускаються джобецію, там робиться некротомія, навіть пересадка шкіри і так далі. Діти потребують довгого лікування. Це палата номер 6 у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Одного з травмованих Павла Курбу щойно привезли з перев'язки. Хлопець каже, почувається краще. Розповідає, одужувати допомагає підтримка небайдужих людей. Гості, родичі приходять, друзі трохи приходили. Приходив, звертав, бо діти нам співали, вірші розказували. Багато з фонду приходило людей, допомагало нам. Чим могло. Навіть прості люди, яких ми не знали, навіть допомагають нам. Їм така дяка треба, навіть не знаю, як вимовити. Ми дуже вдячні, як сам перед лікарям і волонтерам, всім благодійникам, які допомагають медикаментами, і тим людям, які теж зовсім чужі люди приходять, допомагають. Попереду в нас довге тривале ще лікування, плюс реабілітація. Ми дуже просимо людей, які мають можливість допомогти нашим дітям фінансово. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Наразі двоє дітей у реанімації, 6 дітей перебувають в хірургічному відділенні, усім 8 травмованим зробили пересадку шкіри. Нагадаю, вибух стався 3 січня в клубі села Угринів Підгаєцького району. Під час вибуху травмувалися 8 дітей віком від 12 до 17 років. За словами завідувачки клубу Мирослави Геви, у клубі діти зібралися на репетицію різдвяного вертепу. Раніше того дня газовики проводили газ до сільської ради, розповіла виконувачка обов'язків голови Угринівської сільської ради Оксана Сирена. Допоки триватиме слідство, коментарі у газовій службі не надаватимуть. Про це нам сказав голова правління товариства «Тернопільгаз» Олег Караванський. За фактом вибуху в Угриневі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
62 автомобілі для сільських амбулаторій отримали сімейні лікарі сімох районів Тернопільщини. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, машини придбані за кошти із держбюджету. Більше про це Діана Ярошенко розповість. Такі ренодастери сьогодні вручають сімейним лікарям Тернопільської області. Вартість одного – 437 тисяч гривень, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. В цьому авто три сімейних лікарі амбулаторії села Мильне Зборівського району будуть їздити на виклики і возитимуть до медзакладів своїх пацієнтів, розповідає лікар Роман Бартіш. У мене є декларації з 25-30 населених пунктів. Ну, зрозумійте, як 1,5 тисячі і більше населення, обслужити виклик, тим більше, що в нас зараз, згідно тих розпоряджень, ми мали би працювати 24/7. А ну, в мене є свій автомобіль, я його використовував на виклики і так далі, але він вже старенький. Керівниця Великоберезовицької амбулаторії сімейної медицини Оксана Ганевська каже, цей медзаклад обслуговує жителів 4 сіл. У них, за її словами, живуть понад 12 тисяч людей. Найвіддаленіший населений пункт, який обслуговує наша амбулаторія, це є село Серединки. Воно знаходиться на відстані 10 кілометрів від амбулаторії. І, звичайно ж, з придбанням цього санітарного автомобіля, 6 сімейних лікарів нашої амбулаторії будуть мати можливість оперативніше і якісніше надавати медичну допомогу нашому населенню. Михайло Карничний – водій Великоберезовицької амбулаторії. Це авто повноприводне, всі 4 колеса ведучих. Воно буде дозволяти проїздити по, ну, по поганих дорогах, можна обслуговувати дальні села. Прохідність його буде дуже хороша. Для амбулаторії Тернопільського району придбали 7 автомобілів. Для Бережанського – 4, 8 для Зборівського, 16 для Збаразького, 6 для Козівського, 12 для Підволочиського та 9 для Теребовлянського, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Більше 50 мільйонів коштів виділено для Тернопільської області з державного бюджету для закупівлі транспорту для сімейних лікарів. Загалом ми закупили раніше 30 автомобілів, зараз ми закупили 155. У нас 215 сімейних амбулаторій, не отримали автомобілі тільки декілька амбулаторій, де немає сімейного лікаря. Тому що, ну, немає доцільності було купляти автомобілі саме для таких амбулаторій. Якщо буде в нас сімейний лікар в тих амбулаторіях, звичайно, ми будемо докупляти ті автомобілі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині є понад 20 амбулаторій, де немає сімейних лікарів, повідомив Володимир Богайчук. 24 військовослужбовці Тернопільської служби правопорядку сьогодні поїхали в зону операції Об'єднаних сил на схід України. Це 20-та ротація із 2016 року. У Попасні на Луганщині вони замінять інших військових служби правопорядку. За словами Івана Бугая, начальника відділу Тернопільської служби правопорядку, на сході військові перебуватимуть 3 місяці. Військовослужбовець Михайло Оберишинов в зону операції Об'єднаних сил їде втретє. У Попасні виконуватиме функції заступника коменданта міста. Перше чергове наше завдання буде – це забезпечувати правопорядок в прифронтових містах на території Попаснянського району. І також з основних завдань наших буде – це реєструвати всі випадки різного роду випадки, які стаються з військовослужбовцями Збройних сил України. Михайло Оберишина проводжає дружина з сином Максимом. Трохи важко буде, у нас 3 діток, але, ну, надіємося, що все буде добре. Для військовослужбовця Дениса Кравчука це теж не перша ротація. Яка ротація, чесно, я вам скажу, я вже не пам'ятаю, у мене, може, це вже 7-ма чи 8-ма, я вже збився з курсу. Бо я їжджу майже кожних 3 місяці, через півроку 3 місяці ці ротації. У зоні операції Об'єднаних сил за військовослужбовцями закріплені Попасна, Золоте, Хутір, Вільний, розповів начальник зонального відділу Тернопільської військової служби правопорядку Іван Бугай. Завтра в районі 11-ї години ми заїжджаємо в Попасну. Там відбувається передача, заміна особового складу. Нові заступають на чергування, це патрулювання Золоте-4, Хутір-Вільний, там, де відбулося розведення
далі. І також підтримання правопорядку військової дисципліни серед військових частин, які знаходяться в нашому районі, який відведений для нас. Це Попасна, Попаснянський район, Золоте, Хутір-Вільний, Новотроїцьк, Камишоваха, Врубівка. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначив, відділ Тернопільської служби правопорядку створили у 2003 році, повідомив начальник відділу Іван Бугай. Армреслер з Рівненщини Олег Жох прокоментував перегляд справи щодо аварії, в якій загинув чемпіон світу з армреслінгу Андрій Пушкар. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 листопада 2018-го. У ній загинули двоє осіб – Андрій Пушкар і Сергій Жох. Олег Жох потрапив до лікарні. Винним в аварії визнали загиблого водія автомобіля Сергія Жоха. Через два місяці розслідування справу закрили. Тепер вдова Андрія Світлана Пушкар оскаржила рішення Рівненської прокуратури закрити справу. Про це нам повідомила речниця Рівненської прокуратури Світлана Осіпчук. Світлана Пушкар вчора нам розповіла, вважає, що за кермом у день аварії був не Сергій Жох. Підстав дуже багато, але вони, ну, на жаль, більшість з них поки що не доказові. Ну, тому що це, ну, там певні фрази слідчих в мою сторону, там, які я витіснила в силу травми своєї шокової, ну, відразу після подій. Коли там я прочитала в справі, що інші свідки безпосередньо події, учасники не дали показів, так, я розумію, що люди були в шоці. Зв'язатися із єдиним, хто вижив після тієї аварії, Олегом Жохом, нам вдалося сьогодні. Він розповів, як сталася аварія. Я сидів в боку, в пасажирському сидінні. Батько їхав за рулем, зустріли пушкаря за Дубно, забрали його і поїхали всі разом далі. Там якби такий невеликий, майже рівна дорога, малесенький поворот ніби. І на тому повороті нас занесло, винесло на зустрічну смугу, і там їхала фура, але під фуру. Я вже знаю, що там типу цю справу почали там нею щось там піднімати, але я, ну, якби зовсім ні за що не переживаю. Бо в мене якби достатньо є доказів того, де я сидів і де я їхав, як все було. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася на дорозі Київ-Чоп біля села Гусари Рівненської області. Андрій Пушкар їхав на чемпіонат світу до Польщі зі спортсменом з Рівненщини Олегом Жохом та батьком Олега Сергієм Жохом. Автомобіль, в якому їхали спортсмени, зіткнувся із вантажівкою. Про це тоді нам повідомила речниця Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 19-й годині про події в області вам розповість моя колега Соломія Струс. Я ж бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і до зустрічі на Суспільному.